Допомога військовим і переселенцям, консолідація сил задля перемоги і нова лідерка обласного осередка партії. У Дніпрі пройшла звітно-виборча конференція обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Подробиці далі. Шановні делегати, на нашу конференцію завітала голова партії. На 21-ту звітно-виборчу конференцію обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» зібралося 82 делегати. Поспілкуватися із соратниками приїхала голова партії Юлія Тимошенко. Сьогодні ми зібралися разом, щоб ще раз поговорити про те, як нам консолідувати сили, щоб допомогти фронту, людям, щоб допомогти власній країні отримати блискучу перемогу. І вона буде. Я в цьому не сумніваюся. Також на порядку денному у делегатів «Батьківщини» обговорення роботи обласної партії протягом минулих років та планування подальшого розвитку об'єднання. Є пропозиція роботу конференції розпочати. Хто за? На конференції було обрано нову голову обласної партії «Батьківщина». Кандидатуру Олени Плахотнік делегати підтримали одноголосно. План новообраної лідерки – перемога «Батьківщини» на всіх фронтах. Найпріоритетнішим завданням на сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення є продовження системної роботи нашої великої потужної команди щодо допомоги військовим, бійцям територіальної оборони, медичним закладам, де знаходяться наші хлопці з передової, переселенцям та всім нужденним. Юлія Тимошенко подякувала екс-голові обласного осередка партії Антоніні Уляхіній за 18-річну самовіддану працю в «Батьківщині». Тонечка, в твоєму серці завжди «Батьківщина» була не по посаді, а по групі крові. На зборах представників партії відзначили за волонтерство та допомогу військовослужбовцям. Кожна партія «Батьківщина» Україна. Новообрана лідерка Дніпропетровської обласної партійної організації Олена Плахотнік разом із Юлією Тимошенко відвідали лікарню Мечникова з гуманітарною місією. Подякували лікарям та привезли черговий великий вантаж гуманітарної допомоги. Ми з першого дня війни до сьогодення виконуємо цю важливу волонтерську роботу. Так буде і до перемоги. А після перемоги будемо разом будувати щасливу, заможню і успішну Україну. Світлана Пархомок, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».